Дуже смішна ситуація, коли насправді перед виборами зараз я зробив там то, чи я зробив там, я відремонтував дорогу, чи там я зробив це. Ну, якщо ти це зробив за свої гроші, став, взяв лопату і сам зробив, тоді це називається, що так ти це зробив. Але коли сесійна зала виділяє бюджетні кошти, а бюджетні кошти – це кошти всіх містян, тобто не когось конкретно, це є кошти, з яких живе все місто. Сесія Львівської міської ради, весь депутатський корпус голосує, як розподілити стратегічно ці кошти. Тоді проводяться тендери, тоді вибираються підрядники і вони роблять відповідно ці об'єкти. Хто з цих всіх людей може сказати, я це зробив? Ну, напевно, ніхто не має права так говорити, але всі це говорять. Ну, я цього не говорив, не буду говорити, тому що я вважаю, що це є ну, трошки не це. Коли там людина 3-4 роки не звертала ні на що уваги, а потім за 2 місяці до виборів зала просто передивилася, а що там біля мене на моєму окрузі робили, там, тому що життя ж іде. Активний хтось, неактивний, ці всі роботи, вони і так проводяться, їх проводять районні адміністрації. Їх визначають пріоритети пленарної ну, сесії Львівської міської ради, там, дороги, там, ремонт. Не може хтось сказати, що, наприклад, я почав ремонтувати, наприклад, там, Степана Бандера. Оце двоє. Я почав ремонтувати Степана Бандера. Ну як? Ти взяв лопату, ще щось пішов бруківку знімати чи як? Ну ти керівник міста. Є процес, є визначений. Тобто, що робиться це? Ну, це міська рада почала. Це можна сказати, міська рада виділила кошти. Там такий-то департамент провів тендер, умовно, так? Адміністрація з депутатським корпусом здійснює нагляд, як проводяться ці роботи. Ну, це ж а будівельник Іван Михайлович почав знімати бруківку. Так, той Михайло Федорович, який почав знімати бруківку, слухає, там, я почав ремонтувати, і він не розуміє, що він там робить. Тому що він безпосередньо стоїть під дощем, знімає цю бруківку, і потім включає телевізор і слухає, як там 10 чоловік розказують всім іншим, як вони щось роблять? Я про того Михайла Федоровича зазвичай ніхто таки не пам'ятає. На жаль, то що у Львові щось потрібно змінювати, так треба змінювати. Міська влада чинна, вона є зашкарубла, вона є неініціативна, вона є засмоктана в корупції, в тому всьому багні. У нас тільки, просто ну, щоб не бути голослівними, у нас за останніх 1,5 роки 14 кримінальних проваджень по корупції в стінах Львівської міської ради щодо чиновників Львівської міської ради чи за 2 роки.